Кілька повітряних тривог за ніч, а під ранок прогримів вибух. Росіяни вчергово вдарили по Одесі. У повітряних силах відзвітували про роботу протиповітряної оборони по російській керованій авіаційній ракеті Х-59. Більше про оперативну ситуацію в місті поговоримо з Олександром Харловим, заступником начальника Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, колеги. Пане Олександре, власне, зранку ворог обстріляв Одесу. Розкажіть детальніше про цей обстріл і його наслідки, та загалом, яка зараз оперативна ситуація в регіоні? Ну, взагалі, ворог не перестає тероризувати мирну Одещину. Російські війська протягом доби завдали 4 ракетні удари за допомогою балістичних ракет. На жаль, не всі цілі повітряні вдалося збити нашим силам протиповітряної оборони. Уламки однієї з ракет вчора в день впали, пошкодивши портову інфраструктуру. На жаль, одна людина цивільна отримала поранення, перебуває в лікарні, її життю нічого не загрожує, їй надається вся необхідна допомога. Ну, крім того, дві ракети вчора також влучили в портову інфраструктуру, відповідні термінали, відбулася пожежа, загоряння декількох цистерн, в яких зберігається сільськогосподарська продукція. Рятувальні служби Одещини вже майже добу без однієї години намагаються ліквідувати страшенну пожежу. На щастя, потерпілих немає. Всі відповідні служби в оперативному порядку цілодобово намагаються побороти наслідки цієї негоди. Зранку дійсно сьогодні ворог завдав ще одного підступного ракетного удару по об'єкту цивільної інфраструктури. Це промислове підприємство. На щастя, о 6:30 ранку в суботу там не було працівників і ніхто не постраждав, але пошкодив певні адміністративні приміщення, виробничі приміщення цього підприємства. Пане Олександре, те, з чого от ви почали, це удари балістикою, наскільки мені зрозуміло, по Одещині з Криму. І, власне, як ви зазначили, зруйновані ємності з агропродукцією. Про це повідомили ще вчора в Міністерстві відновлення України. І це, власне, вже 39-та атака окупантів по об'єктах портової інфраструктури в Одеській області. Пошкоджено за весь цей час частково і пошкоджено, і знищено 215 об'єктів, 153 транспортних засоби, 8 цивільних суден, постраждало 26 цивільних людей. Ще вчора теж постраждала людина. Так от, невтішну статистику маємо. Як ці атаки взагалі вплинули на роботу портової інфраструктури і експорт, і як відбудовується пошкоджене? Після того, як в грудні минулого року Російська Федерація в односторонньому порядку вийшла з зернової угоди і почала тероризувати мирні суда, які вивозили з України агропромислову продукцію, завдячуючи силам нашої оборони, завдячуючи нашим військовим, налагодженою співпрацею з виконавчою владою, нам вдалося експортувати понад 25 мільйонів тонн лише зернових культур. Загалом забезпечено рух майже 2800 судів, починаючи з липня минулого року. Незважаючи на це, дійсно, ці підступні атаки ворога, вони завдали значних пошкоджень інфраструктурі портовій, і ми маємо і руйнування, і відсутність певної комунікації, логістики, перезавантаження суден. Але в цих страшних умовах, складних умовах, наші працівники портової сфери, вважаю, майже героїчні вчинки роблять, продовжуючи вантажити суда і забезпечити нашим українським зерном, нашу українську агропродукцію, понад 400 мільйонів людей у всьому світі, які проживають у 70 країнах. Б'є ворог і по енергетичним об'єктам. А яка взагалі ситуація в області з електропостачанням? Чи вдалося стабілізувати ситуацію? Останніми днями ворог б'є саме при портовій інфраструктурі, по транспортній інфраструктурі, але дійсно 10 днів тому його цілями були основними, це енергетична система Одещини, і у нас є пошкодження відповідні, які були завдані внаслідок падіння уламків збитих повітряних цілей. У нас були незначні перебої у електропостачанні, але
оперативно все було ліквідоване, і наразі мешканці Одещини не відчувають жодних перебоїв. У нас немає застосованих графіків. Ми в повному обсязі забезпечуємо людей енергетикою. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Навзаєм. Я нагадаю, це був Олександр Харлов, заступник начальника Одеської обласної військової адміністрації.